Триває опалювальний сезон. Можу сказати, що урядова програма по назначенню субсидій населення, вона запрацювала. Понад 4,3 мільйони сімей вже оформили субсидії, і я бачив платіжки. В порівнянні з минулим роком люди почали платити навіть менше. Тому нам треба все ж таки підтримати урядові ініціативи по впровадженні реформи ринку газу. І тому я закликаю депутатів підтримати урядові законопроекти по газу, і до порядку денного треба включити законопроект номер 3325 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення умов функціонування ринку газу, 3388 – це внесення змін до бюджетного кодексу. І закликаю проголосувати в першому читанні, вже включені до порядку денного, 3073 – це зміни до податкового кодексу щодо створення передумов для нової моделі ринку газу, і 3074 – це зміни до митного кодексу України щодо створення передумов для нової моделі ринку природного газу. Реформу ринку газу треба завершувати.